Черкашин, Харків. Вагова категорія 50 кілограмів. Готується. Готується пара. Алі Євразів, Черкасин. Thank you.
Призначається третій раунд. Готується пара Аліїв, Черкасов. Потім Юсупов, Каляда. Запрошується наступна пара. Вагова категорія 50 кілограмів. Аліїв, червоний кут, Дніпро. Черкашин, Харків, синій кут. Готується пара. Юсупов, Дніпро, Каляда, Харків. Вагова категорія 60 кілограмів. Да, ой, я забыл выключить.